Доступна панацея – озонотерапія – один із нетрадиційних методів лікування, які застосовують у кропивницькій лікарні. За кордоном цей метод широко використовується і досліджується науковцями. В Україні поки лікування озоном і киснем знаходиться на початковій стадії. Кропивницький лікар Олександр Барков на прикладі власних пацієнтів доводить, що ефект лікування при складних переломах, травмах, ураженнях суглобів і кінцівок важко переоцінити. Більше того, озонотерапія ефективна і при інших недугах. Тему продовжить Оля Склярук. Це пацієнт хірургічного відділення шахтарської лікарні Анатолій Федоров. Він лише почав отримувати процедури озонотерапії, але відразу, запевняє, відчув результат. Я не мог повернутися на лівий, тобто на правий бік, на больной. Зараз, навіть вчора вже, після перших процедур, і блокади озонової, і озонової капельниці, терапії, в смислі, непосредственно. Я почувствував, після навіть нескольких процедур, ушла боль. Я можу поворачиватися свободно, і хожу вже не так, я більш свободно передвигаюсь і не чувствую той болі, яку відчував. Озонотерапію у вигляді озонованих крапельниць та ін'єкцій для лікування різних недуг у світі застосовують давно. Олександр Барков у складі комплексної терапії озон використовує років 10. На сьогоднішній день багато захворювань можливо лікувати при допомозі озонотерапії. Дегенеративно-дистрофічні захворювання, тобто артрози, остеохондрози, артрити, той же самий ревматоїдний поліартрит. В принципі, застосовується і в офтальмології, і в лор-практиці, в гінекології, і, в принципі, гастроентерологія, ендокринологія у всіх галузях медицини може використовуватися озонотерапія. У своєму відділенні лікар-травматолог використовує не тільки озоновані ін'єкції, а й власне ноу-хау – аутогемотерапію. От, наприклад, в травматології, коли йде незрощення, наприклад, регенерація кістки порушена і кілька років там людина ходить з поломаною там рукою чи ногою. У нас зараз є якраз така хвора, приїхала з Черкаської області. 2 роки і вже там 3 операції зроблено, перелом не зростається. У нас це теж наша розробка, ноу-хау, тобто озонування крові і введення, тобто аутогемотерапія зони перелому. Крім цього, там ще методи фіксації застосовуються. За допомогою аутогемотерапії пацієнт відділення «Максим» хоче побороти гепатит С та поліпшити стан здоров'я. При гепатитах озон суттєво зменшує вірусне навантаження на організм. Вирішую, пару людей вже віруса вже не обнаружили. Мені здається, що після цієї процедури треба ще раз давати кров і дивитися, є вірус. Лікар вважає, що нетрадиційна озонотерапія заслуговує на широке застосування і може бути абсолютно повноцінним і сучасним методом лікування. Каже, озон ефективно допомагає організму самотужки побороти недугу. Озонотерапія є такий ефект після дії, такої пролонгованої дії. Тобто хворі, які пролікувались, наприклад, з болями в спині, і виписалися ще з невеликими там проявами болі, але вже значно меншими. Потім розповідають, що десь через місяць, через два болі десь ділись. І, тобто, цей ефект він відомий, він описаний. Тобто озонотерапією займається ж не тільки в Україні, весь світ займається цією озонотерапією. Щороку в хірургічному відділенні проліковується більше 500 пацієнтів зі складними переломами та їх наслідками, захворюваннями суглобів та органів опори і руху. Більшості з них Олександр Барков призначає озонотерапію. Ми використовуємо всі в своїй практиці всі надбання, які є в світовій практиці. Крім цього, у нас є свої розробки, на які ми отримали патенти України, як винаходи. Тобто ми маємо 2 винаходи в галузі ортопедії і травматології. Розроблені нові види лікування, нові операції, новітні, які в світі ще не були вдосконалені, ми їх вдосконалені, розробили. Доведено, що озон володіє протимікробними властивостями і його успішно застосовують при лікуванні грипу. Озонувати можна не тільки розчини, а й лікувальні мазі та косметичні засоби. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.